Вже завтра, 12 травня, о 7:05, розпочнеться черговий випуск програми «Ранок на Алтаві». До студії прямого ефіру завітає директор Полтавської музичної дитячої школи номер 1 імені Платона Майбороди. Говоритимемо про конкурс музикантів «Полтавська битва», який відбудеться вже на цих вихідних. Але не тільки про це будемо спілкуватися із Євгеном. Звісно ж, поговоримо і про Євробачення. Саме 11 травня відбудеться другий півфінал. Ну а ще привітаємо усіх матусь із Днем Матері. Буде також у нашому ефірі святковий випуск рубрики «Глас народу», у якому ми надали можливість полтавцям привітати своїх матусь і розказати про них. Працюватиме і телефон прямого ефіру, зможете привітати своїх мам 60-22-01. Будуть і наші традиційні улюблені рубрики «Музичний ранок», «Історичний календар», «Астрологічні поради». Тож, завтра о 7:05 вмикайте телеканал «Алтава» і дивіться програму «Ранок на Алтаві».